Запорожці зустрічали ворожу кіно. На перші ряди, як йшли у наступ, стрикувалися на довгі списи. Цим гаком можна було стягнути ворога коня! Що далека відстань, і поки вороги наближаються до козацького стану, запорожці могли перебити майже третину ворожого війська, тільки використовуючи лук. Взагалі, по історичним даним, такі луки, короткі для вершника, досягали цілі майже 800 метрів. І зараз ви побачите, як стріляли з троєм. Всі готові? Готовий! Бей! Добре! Голоше! Готовись! Бей! Ось! Ще запорожці використовували кидальну зброю. Таку як ножі, великі цвяхи. Зламаний спис, знайдений на полі бою, теж можна було кинути ворога. Ну, це я спробую показати. Відстані можемо влучити ворога. Прорвати двері ворожу фортеці, нарубати дрова або навіть кинути у ворога. Зараз за нею полетить. Небезпека саме короткого списа в тому, що він загострювався з обох боків. Таким чином можна було наносити удари не тільки попереду, але й позаду, збоку. І
майже в будь-якому напрямку. Зустрічався на полі бою з добре озброєним ворогом зі списом, то щоб вразити його, треба скоротити відстань та нанести вирішальний удар. Ну давай скороти. Ану, нанести! Я бачу, тебе дістав! Він прикидає. Він же пішов. А наступна зброя. Найулюбленіша зброя запорожців – це шабля. Бо шабля для козака – сакральна зброя. Запорожці називали її ненька-рідненька або шаблюка-сестриця. І зараз ви побачите вправи цієї зброї. Спочатку покаже наш джура Неїж Вареник. Шаблею, як правою рукою, так і лівою. Дуже швидко перехоплювали. І зараз таку вправу покаже старший джур. Двома шаблям! Ото! Але майстерність володіння шаблею – це не швидко махати, та не потужний отакий удар. Не хвилюйся. Майстерність – це коли шабля стає продовженням твоєї руки. Коли ти відчуваєш цю зброю. Коли ти можеш її вчасно зупинити. І щоб показати таку майстерність, вчасно зупиняти, зараз я розрубаю огірок на руці у когось із козаків. Ні, з козаків. Гей, підкова! А ну іди сюди. Дякую. Це моє огірок. Є. Зараз я його розрубаю. Давай. Гей, не підкидай. А як? Я ж кажу, розрубаю огірок прямо на руці. Добре, якщо ми не дочуваємо. А ну іди сюди. Ти казав, на руці козака, от у мене. У тебе. Чого відразу? Ти ж вихвалявся, що ти найсміливіший на Січі. Блін, ну не дурний же. Таке базікать про Палія, ти, мабуть, дійсно дурний. Та серйозно, серйозно, давай стій. Що ти про нього говорив? Все добре. Ну що, готовий? Ні. Стой! Куди стрибаєш, а? От тобі не соромно, на тебе люди дивляться. То хай відвернуться! А що ви регочите? Ви знаєте, який він рубаний? Я знаю, сьогодні копав вже. Той старий був! 30 років то не стара людина. Ну трошки зачепив. Блін, в мене є краще думка. Давай, тримай вже його, герой. Давай, ну краще когось із гостей сюди та замість мене. Давайте його. На іспит, а? Чуєш, Кев? Кошта від атамана прийшла. А ну-ка. Тільки не мене. Тут? Пермяков Роман якийсь. Син Андрія. Пермяков Роман є? А, ось. Тримаємо. Як все,
обличчям до народу та повідай нам усім, як тебе звали? Роман. Мене Роман. Роман, так. А ти правша чи Ольга? Правша. Правша. Ні, давай краще ліво. Право ще знадобиться. О! Тікає? Ролікс. Ні, не тікає. Ну, добре. Діставай гірок. Діставай гірок. Давай, діставай гірок. А, я поміню. Не страшно. Ну що? Готовий? Зараз поміряємо. А, отак. Ти той череготав тебе. Готов? Бачите, сміливий і не втік. Я казав, не стій позад. А сухий? Сухіло, щось так повіяло. Ага, повіяло, я відчуваю. Огірки не попадали. Ну добре, палець відтопив. Отак. Пожартували та годі, а зараз буде іспит. Хова! Рука, тіла, покажи усі. А оце гірок тобі на добру згадку від козаків. Але це ще не все. Тільки дадіть, ти сюди не Кошовий атаман за всім кошем запорозьким засвіч. Що? Пермяков Роман, син Андрія, пройшов випробування та зарахований до славного загону запорозьких козаків. У році 2021, місяць серпні, дня 8 за підпис Кошового. Вітаємо тебе. Давай, на. По першому посвисту повинен з'явитись на Січі. Добре. Коня нема, дамо. Давай. Вже перший посвист. Перевірка зв'язку. Зараз козак Остап покаже вам, як треба володіти шаблею, сидячи верхи на коні. Остап на повному скаку на галопі буде рубати з коня. Оце гілля, начебто ворожі голови. Палію, а давай того з огірком ще раз поставимо. А він його вже з'їв, ти диви. Знаєш, де був той огірок, що ти його звести? Нема дурних. Ну що, всі готові? Так. Бачите, козацькі військові хитрощі, які використовували запорожці під час бою у степу. Отой хитрощ. Ось уявіть собі, якщо козак їде верхи на коні, один в степу, а раптом побачив вдалечі ворожий загін, то йому краще залягти в засідку разом з конем. А сховатися у високій степовій траві. І зараз ми з моїм конем гарбузом вам покажемо, як запорожці залягали в засідку по пластунці. Браво, конь, гарбуз!
Боже, якщо треба своїх попередити, про нас зупинити. На такий випадок у нас є відшиванки. Якщо в козака намагались влучити стрілою, кулею, списом, будь-якою зброєю, він міг хутко ховатись за тілом коня, проскочити, повернути седло та воювати далі. Та й попередити своїх про наступ ворогів. А не валяться ото в полі з конем. Ей! О, дивіться, яка піде. Та досить в долоні ляпати. Та вони не ляпають. А, не ляпають. Досить, досить. Оце на стоячому коні на кожна дівчина зможе. Так? Дівчина? Зможе. Ні-ні-ні. Спробуй. Чуєш, Шило? А ти спробуй на повній швидкості на галопі отак ухилитися, але від свинцової кулі. Ну як вам? Це не придумано. Казився. А якщо в страху? Та люди крові хочуть, так? Ходімо. Добрий дід. Але я з тобою поліцю, бо він мені завжди. Погана людина була. О, зараз йому буде. А що, всі готові? Нам краще не ставати. Батіг або гарам. Яка зброя робилась зі шкіри домашньої худоби, кінець якої вплітався ряд. Того часу він робився зі шкіри. Що то я несу? Із волосся кінського. Або з шовкової ниті. При потужному ударі цей клястик досягає швидкості звуку. Якщо влучала незахищена частина тіла, шкіру м'яса розсікало до кісток. Можна було навіть пальця з кісткою відтягти. Або ж втримувати декілька ворогів водночас. Навіть таку зброю, як батіг. В саму кінцівку батога запорожця вплітали отаку свинцьову кулю. Я боюсь, навіть на першому ряду. За допомогою якої дуже добре захоплює. Таким чином можна було підсікти ворожого коня на скаку разом з вершником. Або взяти ворога живцем у полон. Остат клятий, а ну іди сюди! Контрольний в голову! Ти що, пінцову не пізнав? Так можна, щоб... Добре, козаки. Досить вже з нього знущатися. Годі, годі. Чу, а ну дай. А зараз ми покажемо, яка влучна зброя оцей батіг. Але нам треба смілива людина. Палі. Джур замало. А, у нас джур замало. Треба хлопчик. Зранку три було, зараз. Є такий? Подними руку. Ну, давай, виходь! Саша, вот! Давай, давай! Вдвох! Давайте всі! Вдвох!
Уже не бойся, нет, классно. Давай! Эй, досы! Сказали, двое! Ну, будет трое, давай! Артём и Глеб! Артём и Глеб! Давай! Артём и Глеб! Всё, вы сейчас ещё поживём. Давай, давай, иди сюда. Давай, вставай. Ты самый здоровый. Где вы? Где вы? Где вы? Вот так. Я надеюсь. Я не понимаю, чтобы не повтекали. Давай, давай. Бий! Да! Ей, ти що, здурів, бий? Іди тренуйся вон на свиня. Я вчора тренувався на свиня. Ага. Нема вже. А й вині? То чуєш, я буду бити, але підкова. Чого? Ну ти скажи мені, тобі напекло? Ні! А ти навіщо їм пальці повиставляв? Коли казав з кіскою відтяпай, зараз подивимося. Я то відтяпаю. Але як вони потім в носі колупати зберуть? Ну що тоді, я не знаю. Жрою, як тримати? Вигадуй щось інше. На що нам такі джурики? Що інше? Давай тоді щелочки куди-небудь скромимо. У вуха! Так тут дірка замала. Я зараз зроблю більшу. А я ще більшу. Та годі вам. Ой, добре, давайте хай в руках тримай, бо зараз ще ото вітра наробити їм. Та там і так вітер гуляє до. Ви що, взагалі з дуба впали? Артем і Глеб з дуба впали. Добре, я не знаю. Добре, підкова! Відходь! Щоб крові не заляпало. Ти що, готові? Ні. Приготуйтесь. Позаду не стій. Сорочка то червона. Тримай. Та йди вже геть. Глеб, держи. Ну а другу що? По самі лапухи? Ні! Да. Як вийде, так вийде. Дівчинка. Треба ж перевірити, чи пройшли випробування, чи ні. Повертайтеся. Ну що, сухі? Зачекай, зачекай ще. Привітайте сміливих! Ботлух Олександр, є такий? Присутній? Син Сергій. Є, є. Давайте підтримаємо. Ти дублявий. Ага. Іди сюди. Все ти виграв, а? Ей, ти здурів, а? Дай грижу, ось цьому. Що грижу, зачекай. Ще не все. Чули? Ти бити не вмієш. Ти можеш обличчя зіпсувати. Олі, я таке обличчя. Не зіпсуєш. Ні. Все, іди. Іди. Я буду. Там бітиш? Ото. Хоч притримай рука. А ну, струми добре. А що ж мені я на цьому місці? Так стоїть. Готовы? Да.
Ну, а другу по носі. А я ближче вдарив. А я ще ближче, дивись. Оце Гіля тобі на добру згадку від козаків. Косовий атаман з усім кошем запорозьким засвідчує, що Патлух Олександр, син Сергія, пройшов випробування та зарахований до славного загону запорозьких козаків. У році 2021 місяці серпня дня 8 на підпис Кошового. Та по першому посвісті на Січ. Кого найкраще? Парі! А давайте. Та які дівчата? Дівчата для іншого іспиту. Вночі. Зараз ми не вірим, ходимо до подзвонок. Ну добре. Є у мене так, у мене така. Яка така? Спрячування. Отака. Я, мені треба. У тебе вже є три. Не схотіла, ну добре. А ну ти виходь на іспит. Давайте підтримаємо! Не туди. Так треба. Як тебе звуть? Іди сюди. Чуєш, а ну келих? Я знаю, що робити. Келих! Струмляй її! Зараз. Вілочки. Покрутися так. Всі вілочки. Ну то що? Роблю з нею лалеку. Яку? А ну покажу. Це дзьобик. Тримай. А це? А за чого? Ну що, схожа на пташку? Ні! Чуєте? І вийшло, вже хвоста на траву. А де гриш? А де гриш? Та й не треба, келихо. Чуй! Зачепи ще по дупі, а ну відійди. Я ласкав. А ну, повертайся хвостиком до народу. Ще народ. Не до мене. Павлін? Не дратуй мене. Нищо опусти, не задирай. Задирай. Готова? Вообще! Вообще ще не по пальцу! Я чому вона була? О! Тоді от по цьому дзьобу буду бити. Я. Дай, будь ласка, хлощі. Ну що, хай потренуюсь. Хай потренуюсь. Так! Вам мені не шкода? Ні! Ні! Это ж не мы! Нам не шкода, это ж не мы! Мне жалко людей. Тобі на добру згадку на все життя від козаків. Я першу полюбляю. Милива і справді. А тебе вибіє нам? А зараз ви побачите козаків в пластуні. Вітя? Пластуни – це запорозька розвідка. Найголовнішим завданням було підкрастись непомітно до ворожого стану та зняти охорону. Пластуни використовують безшумну зброю, а пересуваються вони в таких плащах, бо в них вони непомітні вночі. Ну і зараз наші козаки покажуть, як треба використовувати короткі та зручні луки, сидячи верхи на колях.
до кола! Наша вистава закінчилась. Дякуємо усім за увагу! Але це ще не все. Зараз, якщо є бажаючі постріляти з лука, рушниці та навіть гармати, зробити монету чи канку своїми руками, або придбати сувеніри та підкови на щастя, та навіть проїхатись на бравих козацьких конях. Познищатись підкови? Будь ласка, підходьте, але приготуйте гроші. Це коштує. А фото з козаками безкоштовно. Вогнепальної зброї. Чи припати пішкову на нас? Стоп, випікло. За самому літак заберемо? Не відпускаємо. Заберемо, що ми? Це повод. Ну, будемо вести, так? А, ні, краще, що ми самі не вийшли. По-перше, швидше, по-друге, я не вийшли. Ти знаєш, він? Знаєш, скільки років тренування? Ні, не тренування, так, я знаю. Мію і колись їздить. Це якось. Я щось не довіряю. Я побачу, якщо неправильно сів, я тебе не пущу. Ні, не пущу. Так ти ж їдь. Як бачиш через забор. Що? Як бачиш через забор, кажу. Я пішов. Дарма би то, це було дифіку, брат. Чуєш, по якому у вас? Є монети, чи чанка до мене підходить? Я говорити. Ну, ти спорідно. Так. Монета чи чеканка або сувеніри козацькі. Можна подойти к вам фотографії? Да, сюда. Каким? Каким вы там? Member? With a leader? There's a blue skyjacking. Раз, два, три. Еще раз. Раз, два, три. Класс. Спеціально у нас тут живуть знайомі, і ми їздимо по всій Україні. Завтра їду в Харків. Ну, ви так. А ми всі ломали. А вас знайомі, чи ви так приїхали? А ви в церкві? Ага.
він так прийшов, тут не було тут. А ви, а власне, тут є Рима. Рима. Та ну що, удачі? Так, приємно. Світ тісний. Поговоріть. Вони дістали писинку. Два козака. Тут з козаком. Маєш, чого не фоткалась? Хочеш з козаком ближче? Я одразу фоткалась. А ні, не можна, бабусь. Ні, не можна. А, шалупайся. А дівчинки, можна з ним? Так, можна. Давай там краще на фоні. Вилазь, піде з мамою по ступенечку. Да. Йдемо.